Любі друзі, ви знаходитесь в виставковій кімнаті творчої майстерні «Оберіг». Ми працюємо вже більш ніж 15 років, але так мало демонструємо свої скарби на широкий загал. І ось вирішила я все ж таки зробити невеличке відео з нашої експозиції, яка тимчасово розташована в Бахмутській, це в Бахмутському центрі дитячої та технічної творчості, і на запрошення її директорки Тетяни Анатоліївни Куліш ми зараз розташували тут свою виставку і можемо її експонувати. В нашій колекції дуже багато експонатів, але зараз я хочу прочитати вам те, що ніколи нікому не читала і вголос не казала. Є у нас така книга відзивів, яка давно-давно була створена, і хочу зачитати вам деякі відзиви з цієї книги. Так. Військова частина була у нас на екскурсії, наприклад, А0153. Написали, дуже дякуємо. Красива виставка. Велика кількість чудових українських вишиванок. Особливо сподобалась картина Петриківського розпису. Бажаю збільшити колекцію. Далі. Я Кирилл. Просто не ожидал, что будет так классно и интересно. Успехов вам! Выставка наполнена светом и радостью, который через нее входит в мир. Спасибо. 21 мая 2015 года. Виктория. Чудесная выставка, замечательные мастерицы и очень интересный рассказ. Спасибо, что в такое время вы открылись и очень нужно для возрождения духовности. 21 мая 2015 года. Желаем дальнейшего развития вашего дела и всяческого содействия от городской власти. Мы вас любим. Дуже цінні деякі підписи, записи, дуже цінні для мене і для нас в цьому альбомі. 28 травня 2015 року у нас на екскурсії був Микола Сивак. Микола Федорович – це унікальна людина, він був одним з тих, хто на Майдані зорганізовував службу, медичну службу допомоги і підтримки українським військовим. Потім він приїхав до Бахмуту і в Бахмуті працював у лікарні, навчаючи наших цивільних лікарів військовій справі і справі роботи з дуже важкими травмами. В 15-му році, звичайно ж, не було зовсім ніякого досвіду, і тому це було дуже-дуже необхідно. Микола Федорович написав: «Дуже цікава виставка. Велика шана та подяка творцям цієї виставки. Ваша наснага і професійність принесе перемогу та щасливе життя Донецькому краю. Щиро дякую. Микола Сивак, місто Київ». А далі у нас були перші, другі, треті класи. І от що вони писали. «Здравствуйте. Очень красиві картини, кукли, вишивки. Мені дуже понравилась картина «Нова заря». Очень красивая петриковская роспись. Спасибо вам за выставку. Очень интересно. И купа знаков оклику. Здесь мне все очень понравилось. Особенно мне нравится картина «Дерево жизни». И очень красивые куклы. Здесь все класс. Мне очень все понравилось. Я не могу сказать, выбрать одно из всех. Вся выставка понравилась. И куклы, и картины, и особенно обрядовые куклы. Все очень красиво. Второй класс. Здравствуйте, мне очень понравилось. Класс. Далее есть декілька записів від військових, які теж були у нас на виставці. Наприклад, колектив 54-ї бригади підрозділення ГІ
Зе благодарит музей и желает процветания и долголетия коллективу. Большое спасибо, до скорой встречи. Дальше есть еще запись от 12-го батальона, который тоже у нас был в нашем городе и был в нашем музее. Коллектив 12-го батальона выражает благодарность музею, экскурсоводу за прекрасные рассказы о куклах, вышивках и петриковской росписи. Особенно за самостоятельную работу с зайцами. Большое спасибо! Много можно перелистывать страницы этой книги, которую как бы я не всегда предлагаю заполнить, когда провожу экскурсию. Точно так же и мої колежанки, бо якось незручно, якось здається, ну якби трошки незручно, щоб тебе похвалили, щоб зробили запис. Ну, можливо, це і неправильно, але це є. Так хочу ще зупинитися на останньому запису, що я прочитала, в якому йдеться мова про те, що ми з військовими робили самостійну роботу, як вони написали, з зайцями. От хочу розповісти цю історію про зайців. Це була, був дуже важкий період для нашої країни взагалі і для нашого Бахмуту. Багато людей допомагало військовим всіх частин, військовим зі всіх куточків України. Коли у нас питали, звідки там той боєць чи той боєць, ми дивувалися, бо майже ніколи ми не питали, звідки ви. Вони всі, ми всіх їх приймали як власних друзів, як власних дітей. Ми допомагали завжди і ніколи не розділяли по території нашої України наших військових. Так ось, хочу вам розповісти коротеньку історію про зайців, про яку написано. Ось покажу вам отаких зайців, як ми робили. Ось він, оцей заєць, сіренький. Сама, ну, ми так вважали, що це така сама простенька лялечка, по-перше. А по-друге, що вона все ж таки не дівчинка, не дівчинка, вона ж все ж таки хлопчик, зайчик. І тому пропонували її робити військовим. З військовими екскурсія була, так, ну, план екскурсії був наступний. Вони приходили всі похмурі, їх приводили командири, вони возмущались, і чого їх сюди пригнали, взагалі, ну якби це не чоловіча справа і так далі, і так далі. Це все обурення було у них прямо написане на обличчях. Потім ми розповідали їм про нашу Донецьку землю, про те, яка творчість притаманна була Донеччині, про ляльки, про петриківський розпис, така була розповідь, ну, якби, ну, на мій погляд, цікава. Потім вони засинали. Обурення переходило у спокій, і десь на 10-15 хвилинці розповіді вони починали дрімати. Я розповідала далі, вони трошки заспокоєні були вже, і після отакого дуже короткого сну, там, наприклад, 5 хвилин, 7 хвилин, я думаю, що військові або взагалі люди після важкої роботи, напруги, відпочивають отаким чином, дуже коротко, але, ну, якби ефективно. Після такого короткого сну вони прокидалися, потім вони трошечки оживали, починали реагувати на те, що їм розповідають. До речі, багато я дуже дізналася про те, які традиції є в інших куточках України, саме з бесідами, отакими з бесідами з військовими. Так ось вони прокидалися, дослухували історії, а потім ми їм пропонували робити зайців. Вони теж обурювали спочатку, там щось намагалися робити, повторювати за нашими майстринями. Спочатку не получалося, потім вони дивилися на своїх, у когось з них получалося все. І ось заєць виходив. Який вже він там виходив, це була вже інша справа. Але
кожен, хто відвідував нашу виставкову кімнату в 2015 році, в 2016, на початку 2016 року, поки вона у нас була, і була можливість працювати в іншому місті нашого міста, кожен з військових робив самостійно лялечку зайця і забирав її з собою. Я розповідала, що це буде нагадування про наш, про нашу екскурсію, про те, що це твій товариш, що в будь-який час ти можеш розповісти йому свої таємні думки, свої такі печалі або про труднощі. І ось у мене був особисто такий випадок. Я бігла по місту своєму, кудись у справах, це був розпал дня, і ось мене зустрічає військовий і каже, молодий хлопець, і вітається зі мною дуже радісно. Ну, це була взагалі якби така звична історія, бо ми віталися з кожним військовим. Був час, коли бахмутяни, які, ну, і друзі, які допомагали нашим військовим, вони віталися з кожною людиною в військовій формі в нашому місті. Зараз трошечки вже не так, але тоді це був саме той період. І ось хлопець привітався зі мною і сказав, Світлана Анатольевна, а ви мене пам'ятаєте? Чесно кажучи, я його не дуже пам'ятала. Але, думаю, скажу краще, що, звісно, я вас пам'ятаю. А він мені каже, ось! Що я його досі з собою ношу і витягаю зі свого карману страшну якусь грязну ганчірку. І каже, дивіться, це ж мій заєць, якого я робив. Він завжди зі мною, я його показував своїй дружині, своїй донечці. Але він завжди зі мною, він мені так подобається, і я ось в якісь там хвилини пригадую про ваше місто. Потім він розповів, що він уже не служить, приїхав там у якихось справах, він із Західної України був родом. Але от таке тепле відчуття і теплі спогади від цього майстер-класу, відвідування нашої виставкової кімнати, розповідь наших майстринь про те, що Донецький край – це теж частина української землі, залишилася у цієї людини, я думаю, назавжди. І думаю, що ми працювали і працюємо не дарма. І хочеться й далі продовжувати цю роботу. І ми мріємо, що у нас колись буде окремий центр, в який можна буде зайти будь-який час, що ми зможемо там проводити екскурсії, що ми зможемо там займатися, відтворювати одяг, робити ляльок. І це обов'язково буде. Шановні друзі, дякую вам за увагу і чекайте на продовження. Па-па!